Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 листопада. Сьогодні у випуску. Що дасть Україні зона вільної торгівлі з ЄС? Сумські посадовці обговорювали на семінарі за участі посла Нідерландів. У Сумах триває перевірка пасажирського транспорту щодо готовності до зими. В обласному чемпіонаті зі спортивного карате вперше взяли участь діти хворі на ДЦП. Доступ до найбільшого ринку світу – нульне ввізне мито. Що дасть Україні зона вільної торгівлі з ЄС у разі підписання угоди про асоціацію? Про це йшлося на семінарі за участі урядовців та посла Королівства Нідерландів в Україні. Вони завітали до Сум, аби роз'яснити місцевим підприємцям вигоди євроінтеграції. Українців спокушають нижчими цінами та вищим рівнем життя. Переконують, вільна торгівля з ЄС полегшить роботу як інвесторам, так і вітчизняним виробникам. Найбільший ринок у світі – більше півмільярда споживачів. У разі підписання угоди Україна зможе експортувати в Європу свою продукцію, причому на вигідних умовах. Мед ми сьогодні експортуємо. Ми сьогодні один з найбільших, навіть світових виробників меду. Це там скільки-то тисяч тонн передбачено з нульовим митом. Тобто, от в даному випадку, якщо ми говоримо про тарифні квоти, мито буде нуль. На певний обсяг буде мито нуль. Причому обсяги, які достатні для того, щоб і розвивати цю галузь, і збільшувати. Угода в першу чергу направлена на те, щоб український бізнес почував себе комфортно однаково на українському ринку і на європейському. Тож запевняють, від такої дружби виграють усі. Втім, зиск від європейської співпраці не лише економічний. The agreement is about a relationship. Україна – це європейська держава, і ми плануємо європейські відносини, тобто демократичні, адже демократія – це основний принцип Євросоюзу. Україна дуже близька до підписання цієї угоди, і ми впевнені, що вона відбудеться. Сьогодні на семінарі ми хочемо показати, як саме можна спланувати роботу на найближчі 2 роки і як можна отримати усі переваги від підписання цієї угоди. Це є початком наших тривалих взаємовідносин. Підтримувати їх на Сумщині готові, адже впевнені, регіон має що показати Європі. У п'ятницю Юрій Павлович презентував можливість сумського нашої області інвестиційного потенціалу в Міжнародній дипломатичній академії. І це логічне продовження та підтвердження прагнення нашої області до співпраці з Європейським Союзом, до залучення інвестицій. Яким шляхом піде Україна, стане відомо вже за 10 днів. Втім, незалежно від результату, запевнив пан посол, Нідерланди й надалі залишатимуться надійним промисловим та політичним партнером нашої країни. Анна Світлична, Валерій Коваленко, ITV. Обласний центр готовий зустріти перший сніг. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Шлях Рембут». Державне казначейство нарешті провело частину коштів, які потрібні дорожникам, аби підготуватися до зими. Казначейство пропустило комунальному підприємству 800 тисяч гривень. За ці кошти шляховики вже придбали 120 тонн солі та паливно-мастильні матеріали. За словами головного інженера підприємства Михайла Сенька, цього має вистачити, аби деякий час підтримувати дороги міста у належному стані. Нагадаємо, до недавнього часу держава була винна підприємству понад 7 мільйонів гривень. У Сумах триває перевірка пасажирського транспорту щодо готовності до зими. Про це повідомив очільник міського відділу логістики та зв'язку. За його словами, серйозних порушень не виявлено. У сумчан з цього приводу є своя думка. Мерія спільно з ДАІ та інспекцією з безпеки на наземному транспорті перевіряє всіх без винятку перевізників. Особливу увагу приділяють технічному стану громадського транспорту. За результатами перевірок, які проходили на минулому тижні, суттєвих порушень не виявлено. Поки що це були не суттєві порушення. Перевізники спроможні були виправити ситуацію практично на місці. Мешканці обласного центру мають свою думку щодо готовності громадського транспорту до холодів. Користуюся я часто тролейбусами, але вони в непроглядному виді, грязні, антисанітарія, пильно. Ну, в общем, це несколько, наверное, 2 тролейбуса, які ходять такі, що хороші. Що касається маршруток, да, є достойні машини, такі, що на уровні, а є, звісно, такі, що треба ремонтувати. Наверное, снимать с рейсов. Транспорт готовый, люди не готовы к
к этому транспорту. К этому транспорту, 100%. Ну, вообще... Не очень хорошо. Зимой особенно очень страшно ездить по дорогам. Водителя, во-первых, не всегда соблюдают правила дорожного движения, как водители в автомобиле, так и водители маршруток. Поэтому, честно, как-то опасно. Мені завжди було страшно, доїду я додому чи не доїду. У відділі логістики та зв'язку працює гаряча лінія, куди сумчани можуть звертатися зі скаргами на перевізників. Та з'ясувалося, що бажаючих повідомляти про порушення зовсім небагато. За тиждень на службу зателефонувало усього 11 городян. Дмитро Сімоненко, Володимир Корольов, Руслан Павлов, АТВ. Пильність водіїв, безпека пішоходів. У Всесвітній день пам'яті жертв ДТП колона велосипедистів проїхалася місцями найрезонансніших аварій у Сумах. За даними правоохоронців, у дорожньо-транспортних пригодах на українських дорогах щодоби гине 12 людей. Аби зарадити сумній статистиці, Сумська державтоінспекція, громадські організації та священники провели спільну акцію. Ми провели акцію «День пам'яті жертв дорожньо-транспортних происшествий в місті», щоб звернути увагу жителів, але в основному звернути увагу автомобілістів за їхнє безрозсудне поведення на дорогах. Ми проїхали сьогодні самі перекрестки самих резонансних аварій, возложили цвіти. Освятили і перехрестя вулиць Ільїнської та Чорновола, на якому у вересні під час зіткнення легковика та маршрутки загинуло 2 людини. У Сумах пройшов відкритий чемпіонат області зі спортивного карате. В ньому вперше взяли участь діти з діагнозом ДЦП. Із 160 бійців із Сумської, Полтавської та Київської областей вони виборювали свій комплект нагород. В этих соревнованиях я участвую впервые, и такие ощущения я не получал никогда, именно в соревнованиях по карате. Перші змагання і перша перемога. 11-річний володар жовтого поясу з карате Віталій Кравченко ламає усі стереотипи щодо хворої на ДЦП дитини. Він щодня тренується, займається плаванням, йогою і відвідує театральну студію. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що у нього формується якась личність, да? От він становиться більш впевнений в собі, впевнений в спілкуванні з окружаючими. Ми 2 роки тренуємося, і за 2 роки він дуже помінявся. Вперше в історії обласних змагань з карате в них брали участь спортсмени з ДЦП. Єдина складність у роботі з такими дітьми, говорить їхній тренер, змусити їх повірити у власні сили. Змінити їх мислення, це найголовніше. А те, що йдуть нарушення опорно-двигательного апарату, це є... определенный коридор, где мы можем развить, да, мы это полностью не сможем убрать, но ввиду того, что мы начнем по-другому думать, они думают, что они другие, на самом деле они такие же, как и все. На чемпіонат з'їхалися спортсмени усіх вікових груп, що представляють основні стилі карате – вадокай, шотокан, госокурю і кіокушинкай. Змагання проходили за 2 напрямками – ката і спаринг. Я занимался вольной борьбой, мастер спорта по вольной борьбе. Но карате – это как единоборство, как вольная борьба – это родное. И приятно приезжать, смотреть, как детвора с азартом, с эмоциями выступает. За золото змагалися 4 сумських, київський та полтавський клуби єдиноборств. Сумська школа карате гідно представляє своїх учнів і на міжнародній арені. У загальнокомандній першості перемогу здобули сумські команди. Перше місце – клуб «Вадокай», друге – Сумська ДЮСШ єдиноборств, третє – спортивний клуб «Прогрес». Ігор Стрільцов, Володимир Бєлкін, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоян.